Добрий вечір. Сьогодні, 14 червня, оголошені перші результати зовнішнього незалежного оцінювання з таких предметів, як українська мова і література, фізика і математика, згідно з сайту Українського центру якості освіти. Як запорізькі випускники склали тести цього року? Що змінилося у порівнянні з минулими роками? Та чи ефективна система тестування для об'єктивної оцінки знань? Про це сьогодні у темі дня. У студії для вас працюють Віктор Дерев'янко. Дякуємо за жестову мову Ганні Кириченко. Нагадуємо, що долучитися до розмови ви можете за телефоном 239-02-19, а також у коментарях в Фейсбуці. Вітаємо у нашій студії Віктора Захарчука, заступника директора Департаменту освіти і науки Запорізької облдержадміністрації, та Даміра Бікулова, професора, завідувача кафедри бізнес-адміністрування та менеджменту зовнішньоекономічної діяльності Запорізького національного університету. Перш ніж почати нашу розмову, пропоную нашим телеглядачам надати інформацію про зовнішнє незалежне оцінювання. Від 24 січня 2008 року зовнішнє оцінювання здійснюється на основі педагогічного тестування. Головна мета проведення зовнішнього оцінювання – об'єктивне та неупереджене оцінювання рівня навчальних досягнень осіб, які закінчили загальноосвітній навчальний заклад і виявили бажання вступити до вищих навчальних закладів. Пане Вікторе, які результати зовнішнього незалежного оцінювання у випускників Запорізької області цього року? Добрий вечір. Я хочу зазначити, що у 2019 році на зовнішнє незалежне оцінювання в нашій області зареєструвалося 15,2 тисячі осіб, що на 1400 осіб більше, ніж у минулому 2018 році. Збільшення кількості бажаючих пройти ЗНО в першу чергу відбулося за рахунок таких предметів, які виносяться на незалежне оцінювання, як українська мова і література – обов'язковий предмет, історія України, математика і англійська мова. Практично на рівні минулого року у нас залишилася кількість зареєстрованих на фізику, біологію і географію. Другий рік поспіль ми спостерігаємо тенденцію щодо зменшення кількості зареєстрованих на зовнішнє незалежне оцінювання з хімії, яке, як зазначили, відбулося вчора, останнє тестування в цьому році. У 2019 році на цей предмет зареєструвалося на 250 осіб менше у порівнянні з минулим роком. Також у нас зменшилася кількість бажаючих здавати зовнішнє незалежне оцінювання з таких предметів, як німецька, французька, мови. Вперше в цьому році у нас немає жодного бажаючого для проходження зовнішнього незалежного оцінювання з іспанської мови. У минулому році таких осіб було п'ятеро. Так, як ви вже зазначили, переважна більшість бажаючих проходити зовнішнє незалежне оцінювання – це, звичайно, випускники закладів загальної середньої освіти цього року, 11-класники. Але особливість цієї кампанії щодо проведення ЗНО у 2019 році становить те, що крім випускників закладів загальної середньої освіти, зовнішнє незалежне оцінювання ще проходять випускники закладів професійної, професійно-технічної освіти і закладів вищої освіти, це по старому першого-другого рівню акредитації, тобто технікуми, коледжі, які паралельно із дипломом кваліфікованого робітника чи молодшого спеціаліста дають і повну загальну середню освіту. І якщо в минулому році для оцих двох категорій профтехзаклади і заклади вищої освіти обов'язковим був тільки один предмет – українська мова література, то в цьому році до обов'язкового предмету українська мова література ще додавалося за вибором або історія України, або математика. Хочу ще зазначити, що якщо брати за вибором чи математика, чи історія України, то переважна більшість в цьому році надала все-таки перевагу більше історії України, ніж математики. 10,5 тисяч зареєструвалися на історію України і 6,5 тисяч на математику. А з чим це пов'язано? Ну, бачите, яка ситуація. Ну, по-перше, мабуть, таки вибирають в першу чергу гуманітарні, можливо, предмети. Хочу вам сказати, що от коли ви сказали, що перші підсумки з трьох предметів вже є по всій Україні, по області ще ці підсумки підбиваються, так як ми є
не підпорядкування, скажімо так, всю процедуру зовнішнього незалежного оцінювання ми проводимо разом із Дніпропетровським регіональним центром оцінювання якості освіти. Таких центрів всього кілька в Україні, там в Одесі, в Львові, в тому числі в Дніпропетровську. І ви звернули, мабуть, увагу, що істочних предметів від 14 до 16% тих, хто писав зовнішнє незалежне оцінювання, на жаль, не досягли мінімального порогу, і для них на сьогоднішній рік, в цьому році, вступна кампанія просто не відбудеться. Отаким чином. Пане Вікторе, ви також зазначали, що зменшилося тих, хто хоче здавати, наприклад, там, хімію або іноземні мови. Чому така тенденція? Ну, бачите, я кажу, що тут є цілий ряд факторів. Одним із таких важливих, я би сказав, все-таки в нас на сьогоднішній день ще продовжується, на жаль, демографічна криза. У нас зменшення кількості випускників є однозначно. Якщо кілька років тому ми отримували документи про освіту порядка 11-13 тисяч випускників закладів Запорізької області загальної середньої освіти, в цьому році їх 9 тисяч. І скажу вам так, що все-таки точні науки от на сьогоднішній день, фізика, математика, та й та ж хімія, ну, скажімо так, не кожному, можливо, і вдається, або обирають свій подальший шлях чи бачення навчання у закладі вищої освіти 3-го чи 4-го рівня акредитації на інших спеціальностях, де не обов'язково ці предмети. Вибирають інші. Пане Вікторе, ми тільки що з вами говорили про дані, скільки здавали випускників і так далі. У нас є також інфографіка, як запорізькі випускники здавали ЗНО у 2017-2018 роках. Хочу зазначити, що це офіційні дані, взяті із сайту Українського центру якості освіти. Тож, давайте поглянемо. Результати ЗНО абітурієнтів, які не набрали 100 балів, тобто прохідний бал в Запорізькій області. У 2017 році українська мова література 6,47%, 2018 рік 13,28%. Математика 17,01%, 2018 рік 18,87%. Історія і фізика. Історія України. 2017 рік 12,7%, 2018 рік 13,62%. Фізика 26,35%, 2017 році 21,33%, 2018 році. Результати ЗНО абітурієнтів, які набрали 140-160 балів в Запорізькій області, це 140 балів профільний в нас рівень іде. З української мови та літератури це 19,78%, це 2017 рік, 17,42% у 2018 році. Математика 16,01% в 2017 році і 16,39% в 2018 році. Історія України і фізика також профільний рівень 140-160 балів. 2017 рік історія України 18,55%, 2018 рік 17,95%. Фізика 12,93%, 2017 рік і 2018 рік 16,46%. Ну і нарешті 180-200 балів – це найвищі показники. Українська мова література 2017 рік 10,12%, 8,01% у 2018 році. Математика 7,28% 2017 рік і 2018 рік 7,52%. Історія України 2017 рік 4,16%, і 2018 рік 3,76%. Фізика 3,41% у 2017-му, ну і 4,87% у 2018 році. Пане Вікторе, поясніть, будь ласка, на вашу думку, чому в більшості предметів, ну, можемо, незважаючи там, на фізику, ми маємо зниження показників по набору прохідних балів? От ці цифри, що ви озвучили за два роки по чотирьох предметах, в основному так, скажімо, я би сказав, що на показники Запорізької області не дуже відрізняються, скажімо, від показників інших областей України. Є, ми бачимо, проблема навіть у нас, на жаль, щодо непроходження того найнижчого балу з української мови, це ми відчуваємо. Є, на жаль, із історії.
Я не можу сказати, що це зниження рівня підготовки випускників школи загальної середньої освіти у нашій області. Ну, скажу вам так, що ми ці проблеми також знаємо і стараємося, щоб на сьогоднішній день, 19-й і подальші роки з введенням чи впровадженням в життя концепції нової української школи, інші ті моменти реформування, які переживає галузь освіти з прийняттям нового закону України про освіту, ми дуже сподіваємося, що починаючи від сільської школи, закінчуючи елітними нашими, ми ці показники повинні поліпшити. А все ж таки, в чому, на вашу думку, найголовніша причина зниження показників? Я би сказав, що зниження показників тут пов'язано, в першу чергу, можливо, і не дуже великою відповідальністю, не те, що дуже великою відповідальністю, ну, скажімо так, трошки в нас оце за останні два роки, коли війшла категорія випускників закладів професійно-технічної освіти і ВНЗ першого-другого рівня акредитації, пов'язано це певні моменти. Я скажу вам так, що є трошки, звичайно, і, ну, як би це сказати, не досить стовідсоткова чи відповідальність самих учнів до процесу зовнішнього незалежного оцінювання. Ті, хто бачить себе подальшу долю у закладі вищої освіти, вже визначився давно з батьками, з вчителями, то, звичайно, тут у нас питань до цих випускників немає. Пане Даміре, ви як професор, викладач університету, який працюєте з першокурсниками, з вчорашніми школярами, скажіть, будь ласка, на вашу думку, з якою базою майбутні першокурсники приходять до вишів? По-перше, треба сказати, що результати ЗНО та база і знання, інтелектуальний рівень, рівень попередньої підготовки – це дещо різні речі. І людина, яка може скласти, отримати дуже високі результати ЗНО, це не факт, що вона буде успішно навчатись в університеті, і не факт, що вона буде отримувати відповідні навички, професійні здібності, які нададуть їй можливість досягнути успіху в житті. По-друге, студенти, минулі абітурієнти, вони сприймають ЗНО як перешкоду в житті. Тобто були, там я чув, повідомлення про мінування, на це ж налаштовують і ті, хто організує це, там металошукачі, поліція, тобто дуже жорстка процедура контролю, це дійсно так. Вони бояться, вони не хочуть, вони хочуть, це, щоб це швидше закінчилось, і ми навіть знаємо, що була, чи є вона зараз петиція щодо відміни ЗНО, яка на сайті президента України була розміщена. Тобто люди розцінюють це як перешкоду. І коли готуються до ЗНО, то найкращі результати отримують ті абітурієнти, ті особи, які займалися репетитором. Навіть серед в наших колах існує така термінологія або вивчати мову, наприклад, або натаскувати на тести. Тобто це різні методики, це різні підходи. Я знаю вчительку сільської школи, яка стабільно бере двох учнів, і вони отримують близько 200 балів кожен рік з української мови. Тобто це розуміння структури тестів, це відсутність хвилювання, психологічна підготовка і таке інше. Тобто це не завжди те, що відповідає реальному рівню підготовки. І зараз, останніми роками, цей рівень, він різний. Дуже велика різниця між тими, хто складає трошки вище порогового балу, а пороговий бал від 100. Тобто, якщо склав вище 100, то ти можеш поступити на певну спеціальність. Є обмеження в медичних вишах, на окремі спеціальності є прохідний бал, але 100 – це склав. Це вже вдало, це вже удача певна. І між тими, хто склав на високі бали, тобто це дуже велика різниця, менше середнячків. Або дуже добре, або дуже погано, але склали. І ми також спостерігаємо тенденцію більш жорсткого контролю.
Ситуація в цьому році, до речі, нас попереджали, що буде більш жорсткий контроль, більш складні тести, з математики особливо, хтось з законодавців брався за голову, що ось у нас плохо, погано знають математику. Але це нагадує ситуацію, коли ми на підприємстві, яке щось виробляє, зробили досконалу жорстку систему технічного контролю, але не налагодили виробництво. До цього ж доводить система розподілу місць державного бюджету. Зараз людина, якщо отримує певний бал, вона може отримати місце державного замовлення, причому в будь-якому вище, якщо вона опинилась на певному рівні. І якщо, наприклад, абітурієнт хоче отримати бюджетне місце на правознавстві, міжнародній економіці, менеджменті зовнішньоекономічної діяльності, вона має отримати результат близько 190 балів. А якщо людина, наприклад, обрала спеціальність вчителя математики, вона отримала 121-120 балів, вона буде навчатись на бюджеті. Пане Даміру, а на вашу думку, які є недоліки в системі зовнішнього незалежного оцінювання? Я вже почав відповідати на це запитання. Тобто це недосконалий контроль, це надзвичайно жорсткий контроль і незрозуміла система оцінювання. Коли фахівці Центру оцінювання якості розповідали нам і батькам, вони казали про шкалу Аткінса, тобто там є абсолютно незрозумілі моменти, які, на нашу думку, встановлюють певний поріг і обмежують можливості для людей, які прагнуть поступити в вищі навчальні заклади. Пане Даміре, а на вашу думку, що можна зробити з цією системою, як її можна, на вашу думку, можливо, реформувати, щоб покращити? Так, можна зробити більш доступним можливості підготовки. Тобто не тільки ті абітурієнти, які мають батьків, що можуть заплатити за репетитора, це люди, які можуть самі готуватись, тобто це люди, які можуть розв'язувати реальні завдання, наприклад, в режимі онлайн, готуватись у відкритому доступі не по минулорічним тестам, а по тим тестам, які будуть в цьому році по цій спеціальності. Тобто це має бути справедливий доступ. Тому що ми спостерігаємо, що, наприклад, сироти зазвичай складають гірше, аніж діти з повних сімей. Тому що в них немає підтримки, вони розраховують тільки на вчителів. Друге – це відповідність шкільної програми, програмі тестів. Програмі тестів ЗНО, тому що з тієї ж історії, минулі роки діти вивчали одну версію, потім трошки змінились підручники, трошки змінились завдання, а запитання, тести були взагалі інші, тобто було дуже багато проблем з історією. Зараз нібито результати кращі. Математика теж. Ми маємо претензії до програми 7 класу. Тобто програма тестів не відповідає програмі той, що вивчають в школі. І підготовка до ЗНО і останні класи в школі – це дещо різні речі. Тобто це треба синхронізувати, це треба робити більш прикладним і більш однаковим за змістом. І це наша думка, у нас з кожного року зменшується кількість так званих творчих конкурсів. Тобто якщо людина могла вступати за трьома сертифікатами та атестатом, або двома сертифікатами та конкурсом творчих здібностей, наприклад, на журналістику. Вони писали твір, вони виконували творче завдання, і це зараховувалось їм в якості третього сертифікату. Це абсолютно нормальна практика. Це відповідає потребам майбутньої професії. Це стосується зараз фізичного виховання, театрального мистецтва, дизайну. Але це вже скасовано на журналістиці. А це можливо було б застосувати на багатьох інших спеціальностях, де, наприклад, це можливо невірно, але
медичний університет, наприклад, людина прекрасно здала, склала тести, але якщо вона побачить кров або побачить якісь практичні речі, які бувають в медицині, можливо, вона передумає, можливо, вона взагалі не може це робити, а держава буде витрачати кошти на її підготовку, і вона буде втрачати час. Пане Даміре, стосовно медичного університету, у нас є сюжет, який підготували наші екологи із новин. Вчора абітурієнти здавали якраз таке останні ЗНО з хімії, тож давайте переглянемо цей сюжет. Абітурієнтка Дарія Якименко приїхала з Новомиколаївки. Вона єдина в своєму класі, хто складатиме тестування з хімії. Також дівчині подобається біологія. Мене цікавить все, що зв'язано з людиною, з медициною. Я вирішила вступати до медичного ще у 8 класі, і мене це дуже-дуже приваблює, ця професія. Хімія доволі цікава як наука, якщо її вивчати от поглиблено. І зовсім не складний предмет. З 8 класу вподобав хімію і Віталій Заборський з Гуляйполя. Найбільше з огляду харчової промисловості. 5 років тому вирішив стати стоматологом. Востребуваність цієї професії зараз, та й в принципі, зараз мало саме медицини кваліфікованих лікарів. Хімія, напевно, це найстрашніше з усіх екзаменів, але я впевнений, що справлюсь. Він більш відповідальний, найбільш з усіх, тому що до інших екзаменів можна підготуватися, хоч якось знаючи теорію, а тут потрібно розуміти все до найменших деталей. Тут все вивчити неможливо. Вікторія Гарба припустилася багатьох помилок під час пробного оцінювання. Каже, це допомогло виявити слабкі сторони та виправити їх. Прагне бути косметологом. Оскільки я дівчина, мені ця професія до душі. Подобається все, що пов'язане з красою та її створенням. Я зрозуміла, що потрібно готуватися, вчитися і розбиратися з задачами. У мене є вчителька, ми з нею постійно займалися. Вона забирала мене з інших уроків, щоб вивчати хімію. Хімія – останній предмет зовнішнього незалежного оцінювання в Україні. У Запорізькій області складати тест із цього предмету зареєструвалися 723 абітурієнта, що на 250 осіб менше, ніж торік. 75 із зареєстрованих не з'явилися. Недопущених до тестування не було. Найбільше зареєструвалися на ЗНО в 2019 році, на тестування з української мови та літератури. На оцінювання з іспанської мови в нашій області ніхто не зареєструвався. Пане Вікторе, ми тут з паном Даміром розмовляли про те, що є творчий конкурс, творчий потенціал. На вашу думку, чи не вбиває система ЗНО творчий потенціал учнів, абітурієнтів? Бачите, яка ситуація. Ми от коли дивили сюжет з паном Даміром, там ми давно спілкуємося з Запорізьким національним університетом, не тільки Запорізьким національним, департамент освіти і науки облдержадміністрації, саме якраз з питань проведення зовнішнього незалежного оцінювання. От уже більше 10 років пройшло, як в Україні проводиться. На наш погляд, на сьогоднішній день альтернативи зовнішньому незалежному оцінюванню щодо вступу у заклади вищої освіти, на мій погляд, не дуже є. Або, скажімо так, немає. Чому? Бачите, на наш погляд, коли велося зовнішнє незалежне оцінювання, на сьогоднішній день, якщо підтвердує Дамір Тагірович, ні. Мені здається, що ті моменти, які були до впровадження зовнішнього незалежного оцінювання окремих, скажімо, працівників закладів вищої освіти, мені здається, що корупційна складова однозначно подолана при вступі. Я розумію, що, скажімо, конкурс сертифікатів, він також викликає певні, скажімо, запитання. Але, знову ж таки, повертаючись до співпраці з Запорізьким національним університетом, я вам скажу так, от коли пан Дамір говорив з приводу того, що інколи буває і острах дітей чи батьків, і той жорсткий контроль, так от завдяки тому, що у Запорізькому національному університеті факультету вузівської підготовки, якщо я правильно називаю, проводить пробне тестування. Це для того, щоб діти, випускники школи, відчули себе потім більш-менш спокійно вже при
проведені зовнішнього незалежного оцінювання у відведені строки. Навіть з виїздом в райони. Навіть з виїздом в райони, так. І таке ми таке практикували так разом. Так. І це полегшує трошки тоді, можливо, і хвилювання зникає більше від вступників чи тих осіб, які пишуть зовнішнє незалежне оцінювання. І от, на мій погляд, оце один із моментів, який би я відніс як плюси до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Я згоден з тим, що, мабуть, таки не можна повністю відмовитися від творчих конкурсів. Якщо людина дійсно бачила себе далі чи на в якості журналіста, чи актора, чи спортсмена, то, звичайно, що таких тестів, мабуть, ніколи не буде там з фізичної культури чи... Так вони є. З фізичної культури є. Так. Але я маю на увазі, що на сьогоднішній день відмовитися від творчих конкурсів також це було б, мабуть, не зовсім правильно. Потребує удосконалення системи зовнішнього незалежного оцінювання, але поки що на сьогоднішній день... Пане Вікторе, на жаль, у нас вже закінчується ефірний час. Дякую нашим телеглядачам, що сьогодні були з Суспільним. Залишайтеся з нами. До побачення.